Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк. І сьогодні ми спілкуємося з Тетяною Ткаченко, директором обласного художнього музею. Пані Тетяно, вітаю вас. Добрий вечір. Говоримо з вами про велику важливу місію художнього музею, яка цьогоріч відбудеться вже 8-й великий благодійний аукціон. Знаю, що зараз вже почалась активна підготовка до аукціону, тому одразу перше питання, чи визначились вже з тим, кому допомагатимете цього року? Ви знаєте, це найбільш найболюче наше питання, тому що хочеться допомогти всім. А спроможності і самого аукціону, і учасника досить такі обмежені. І кожного року оргкомітетом, де відповідно є і обласний художній музей, і безпосередньо Вікторія Талашкевич, ми навіть не сперечаємося, ні, ми один одному підбираємо такі матеріали, варіанти, що було б непогано, хто за цей рік звернувся, які є проблеми. І вже практично, от якщо ми перші роки найбільше допомагали дитячій обласній лікарні, то ні для кого не є секретом, наскільки зараз вкладено в дитячу обласну лікарню, і наскільки вона оснащена. Тому що коли це було в хірургічній інструменталі, я особисто пам'ятаю розмову з хірургом, який проводив, каже, у нас перший раз закуплено хірургічний інструменталі саме для діточок. Тобто це був такий важливий крок, і це відбувалося кожного року. Коли ми допомагали обласному госпіталю, то всі знали, в якому стані країна, і вона зараз в такому стані. Але наскільки зараз вкладено в госпіталь і державою, і іншими установами, і ми раді з того, що ми є теж частинкою. Щодо цього року, і можна сказати, по минулому року, ми одностайно прийняли рішення допомагати обласному онкологічному диспансеру, тому що казати, в якій зоні риску знаходиться безпосередньо наша область, і, мабуть, немає такої родини в нашій області, на нашій території, яка не знає це лихо, це горе, коли хтось із близьких чи друзів має захворювання чи хворів на цю хворобу онкологічно, то, в принципі, можливо, цього року у нас була попередня вже така зустріч, попередня домовленість, що будемо намагатися зібрати кошти на допомогу обласному онкологічному диспансеру, тому що минулого року це був такий наш невеличкий експеримент, тому що була така пропозиція до лікарів, щоб вони самі визначилися, от зібрали таку суму. Ми оголосили, знаємо, що люди побачили, зібрана таку суму. На цю суму, щоб ви хотіли придбати, щоб якомога більше людям допомогти. І практично кожне відділення долучилося, там навіть були такі перемовини, дебати, і визначалися, що саме це обладнання буде корисне. І в реанімації це обладнання буде корисне, в операційному відділенні, там декілька ще відділень. Але багато лікарів, знаючи потреби, ще залишили такий невеличкий перелік, який, якщо ми зможемо, будемо намагатися цього року все ж таки допомогти і зібрати кошти на це обладнання. Щодо лотів, чи вже вдалося зібрати необхідну кількість, чи ще збираєте, і які лоти можуть кропивничани побачити і подарувати, можливо, музею? Ви знаєте, цього року ми знову ж таки повертаємося до практиці попередніх років. Ми будемо все ж таки робити акцент на професійне мистецтво, на лоти, які можна продати, презентувати якомога більше, тому що кожного року кількість лотів збільшується. От навіть зараз, лише тиждень, як ми оголосили про початок підготовки до 8-го великоднього благодійного аукціону, зразу ж перший день нам передали лот наші постійні партнери галереї Єлисаветрад. Чудову роботу Анатолія Шаповалова, нашого відомого художника-земляка, члена Національної спілки художників України. Роботи продаються на відомому аукціоні, тобто про це можна багато говорити. Перший лот ми отримали, далі пішли інші лоти. Зразу ж, коли ми дуже активні в інтернет-мережі, в Фейсбуці, і я виставила інформацію від оргкомітету, що ми вже збираємо лоти, практично першою написала Людмила Кривенко, вона вже не перший рік приймає участь, надає свої лоти, що я надаю лоти, він уже в музеї, він уже навіть представлений на виставці до Дня кота тимчасово, тому що вчора був День кота, тематична виставка, ми змогли її навіть презентувати, і там підписано, що Людмила Кривенка надала лот на великодній аукціон, але ви можете його зараз переглянути ще в такій виставці, тому що 12 квітня, в день проведення аукціону, ви його зможете придбати. Ну, хто зможе купити саме цей лот. Але хочу повернутися до того, що дуже багато людей почали коментувати, що ми приймемо участь. Однією з перших прокоментувала Людмила Володимирівна Шубіна, вона у нас перші роки була покупець-благодійник. Всі послідуючі роки і цього року також вона говорить про те, обов'язково візьму участь. Вона, окрім того, що купляє лоти, вона ще надає лоти із своєї власної колекції, і ще ті лоти, які купляє, передає в лікарні, і деякі лоти передає і до фондів обласного художнього музею. Я навіть не знаю, скільки лотів із тих великої кількості, що вона купила, залишилося особисто в неї, тому що, значить, вона купує і на дарунки, і от багато, як благодійник, меценат вона передає. Тут лоти на аукціон дає, сама ж купує і сама ж дарує те, що купує лоти, надані іншими учасниками аукціону. Тобто це більше участь саме заради благодійності? Так, да, да. Ну, тут найголовніша місія даного аукціону
якомога більше людей долучити до цієї акції. Тому що найбільше, звичайно, вкладаються художники, які надають свої твори. Вони написали, безкоштовно передали. Потім наша задача спільна їх зібрати, проанонсувати і якомога дорожче продати. Тому що неодноразово на аукціоні ми наголошуємо, що це не благодійний розпродаж, це благодійний аукціон. І для нас важливо, щоб якомога більше ціна піднімалася. Тому що спільними зусиллями і художників, меценатів, колекціонерів, які надають лоти, інші люди, які купують лоти, ми зможемо зібрати більше коштів, допомогти саме тому закладу, тим людям, які в тому закладі будуть лікуватися. Знаю, що до одного з лотів, який буде цього року брати участь в аукціоні, доклали руку мої колеги-журналісти. Так. І вони вже створили картину, яка буде продаватись на аукціоні. Яким став результат їх роботи і хто долучився? Ви знаєте, робота ще там, як ми навіть зараз керівником даного проєкту, тому що твір був написаний і зараз він так підрихтовується, завершується під керівництвом професійного художника, члена Національної спілки художників України, члена оргкомітету підготовки Великоднього благодійного аукціону і нашого колеги, співробітника музею, за відділом картини галереї Петра Осовського Анатолія Кімнатно, цей твір був створений. І там він трошечки повинен підсохнути, ми сподіваємося, що він буде в дуже гарному вигляді. Але стосовно кольорової гами, ми всі були вражені, тому що було дуже багато глядачів. Звичайно, загальна кількість людей, які прийняли участь в написі цієї картини, це 7 чоловік. І були репортажі, і були і оператори, були журналісти, деякі доклали своїх зусиль, деякі просто брали інтерв'ю, записували репортажі. Але найцікавіше те, що люди не залишаються байдужими і писали такий чудовий в пастельних тонах, дуже гарний, дуже настільки емоційно яскрава робота, що я думаю, що за нею будуть боротися, і тим більше це не один автор, а декілька авторів, вона створена в стінах музею, то робота, думаю, буде мати гарний результат. І мені навіть здається, що вже по традиції, крім того, що її придбають, скоріш за все передадуть до якоїсь лікувальної установи. Пані Тетяно, і на завершення проанонсуйте, куди можуть звертатися жителі міста, які хочуть надати свої лоти, і коли готуватися тим жителям, які хочуть взяти участь у самому аукціоні до цієї події. Саме аукціон буде проходити 12 квітня цього року. Завжди традиційно ми проводимо в середу, напередодні Великодня. Великодень цього року 16 квітня, середа 12 квітня. Ми дуже просимо всіх, хто хоче долучитися, тому що дуже багато людей пишуть і телефонують, і будуть ще доносити лоти, і ми знаємо, що як мінімум там до кінця тижня десь десяток ми отримаємо, і їх буде більше. Але якщо можливо надати лоти до кінця березня, щоб ми змогли підготувати гарно їх і етикетаж, і інформацію, анотацію, все завантажити на сайт, щоб люди могли долучитися. І попередні роки нас дуже підтримав КІТ, ми їм дуже вдячні, тому що два великодніх аукціони, це 6 і 7, йшли в прямому ефірі. І дуже багато було коментарів, дуже багато людей доєдналися, і навіть під час одного з аукціонів була покупка під час ефіру. Бачили, що відбувається, і телефоном було придбано лот. Тобто ми цьому дуже вражені. Аукціон онлайн також так, працює? Так, він уже почав працювати, завдячуючи вам, телевізійникам, нашим колегам-журналістам. Я вам дякую, будемо співпрацювати, будемо очікувати, що цього року суму зможемо зібрати більшу, ніж минулого. Буду сподіватися. Да. Дякую за запрошення. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Тетяною Ткаченко, директором обласного художнього музею. Залишайтесь з нами.